вересні 2019 року про зарахування учнів до перших класів. У зв'язку з початком нового 2019-2020 навчального року та згідно поданих заяв батьків наказу зарахувати до перших класів Берлівської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер 5 поглибленим вивченням англійської мови імені Тараса Григоровича Шевченка учнів. Перший А клас. Класний керівник Загарій Мирослава Васильовна. Антіпов Матвій, Артющенко Валерія, Богачов Володимир, Глибца Яна, Загарій Олександр, Кенець Аркадій, Ковач Даніел, Ковтунович Ерік, Левицький Артур, Лобанчук Олександра, Мацола Кіра, Мисько Ірина, Михайлова Олександра, Оганесян Мілана, Пилип Вероніка, Пилип Роман, Подмятніков Владислав, Радик Єлизавета, Романович Соломія, Сем'єн Ірина, Сторожук Дарина, Толт Кіра, Філак Мірелла Антонієтта, Подор Леонтин, Ціприс Денис, Черешня Мар, Чижов Дмитрій, Шаваєва Богдана, Яцьків Іван. Перший Б-клас. Класний керівник Кіра Ольга Васильівна. Григорян Веніамін, Гуляна Назар, Данилюк Злата, Делен Крістіана, Дух Максим, Жилькова Євгенія, Ільїн Даніель, Копін Ліліана, Криволапа Вікторія, Кровицький Андрій, Левін Анна Белла, Лівак Анастасія, Мальцева Вікторія, Медведський Роберт, Мельник Дмитро, Нікіфоров Арсеній, Олос Світозара, Пал Олександр, Пушкаш Меліса, Сіберт Віктор, Скіра Роман, Совбан Дар'я Марія, Корос Нікіта, Чулей Анастасія, Шапеля Ванеса, Шикола Костянтин, Шикула Домініка, Яворський Роман. Перший В-клас. Класний керівник Клименко Світлана Антонівна. Дучишин Єгор, Кельман Артем, Кий Олег, Кушнір Юлія, Любінець Ксенія, Ласло Анастасія, Новоченко Микола, Орос Стелла, Сані Адам, Кетелі Мар, Чек Адіана, Шабелла Юлія, Швейбе Шандор, Янчик Софія. Загальний Берлівський зошкільний 5 слово пан. Бажаю всім в цьому навчальному році творчості, натхнення, позитиву і лише гарних вражень. Привітаємо оплесками наших першачків. У нашій школі стало доброю традицією те, що першокласники отримують ключ від знань, від королеви наук, але в цьому році в нас король наук. Тож запрошуємо до слова короля наук, учня 11 класу Зерна Володимира. Першокласників наших із святом вітаємо, з 1 вереснем, днем, що дарує тепло. І сьогодні, звичайно, усім вам бажаємо, щоб вражень хороших у вас більше було. Ключ знання першокласникам я подарую. Ви відкриєте ним невмирущі знання. Хай щастить вам на добрій, чудовій дорозі, що веде нас усіх у світ пізнання.